Ну і вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні спілкуємося про індустріальний парк та інші грантові проекти як спосіб наповнення бюджету і таким чином підняття обороноздатності нашої країни з заступницею директора департаменту економічного і регіонального розвитку Закарпатської ОВА Юлією Плиською. Вітаю. Вітаю. Отож, тішимося з того, що у Закарпатті у військовий час відкрили, зареєстрували перший індустріальний парк. Яким був цей шлях? Ну, він був нелегким, але, власне, до самого відкриття ще це займе деякий час. Але, дійсно, внесений до реєстру перший індустріальний в Україні, в Закарпатській області, внесений, власне, до реєстру індустріальних парків країни. Цей шлях, він бере свій початок ще декілька років тому. Першими, хто були ідейними натхненниками, власне, хто займалися так цією справою, це голова громади Солотвинської, пан Йовді, це працівники, які йому допомагали активно залучені до сфери, керуюча компанія, власне, яка створена була. І далі вже пішов процес написання концепції, ну, замовлення, написання, розробки і так далі. Власне, процес реєстрації, внесення до реєстру займав декілька місяців, тому що тільки підзаконка нова, під нове законодавство, яке було прийнято в галузі, ну, в сфері індустріальних парків, так, вона розробилася тільки на початку цього року. У мирний час, коли ще ніхто не знав, що от, власне, стануться ці страшні події. Але в лютому, на початку лютого, було розроблено до кінця підзаконку, по якій вже пішла процедура реєстрації. Власне, це перший індустріальний парк, який внесений не тільки в воєнний час, але який внесений до реєстру і за новою процедурою. Давайте розбиратися, що таке індустріальний парк, так. Що це за модель, яким чином на сьогодні вона зможе допомогти Закарпаттю наповнити бюджет? Власне, індустріальний парк, якщо говорити простішими словами, це певна земельна ділянка, яка має перевищувати площу 10 гектарів. Раніше це було 15, наприкінці минулого року знизили поріг до 10 та вище. На якій компанії, які там будуть представлені, так, вони будуть займатися розробкою нового продукту. Це або, власне, виробництво чогось нового, або переробка вже існуючого. І тоді, власне, мета індустріальних парків – це створення нового продукту. Це перехід від сировинної типу економіки, так, до, власне, уже створення доданої вартості. Уже відомо, що будуть виробляти в Солотвині? Ну, власне, в Солотвині там підписані меморандуми з компаніями, які займаються меблевиробництвом. І ще були до того, коли розроблялася концепція, тобто на етапі вже подачі документів до Міністерства економіки вже подавались туди також і копії підписаних меморандумів громади з компаніями, які будуть гіпотетично заходити до цього парку. Наразі вже триває друге коло перемог. Власне, голова громади, керуюча компанії, вони минулого тижня зустрічалися вже з румунами. Це інвестори, які мають зайти до цього індустріального парку, і вони засвідчують, що, незважаючи на воєнний стан, процес запуску, він от зрушує з місця, так як, якби український бік виконав свою домовленість з приводу внесення до реєстру. А далі вже починається етап інфраструктурних моментів, будування, власне, цехів і так далі. Коли вже будемо мати перші результати? Коли це все запрацює? Ну, знаєте, ставити терміни, тим більше в такий час, це дуже невдячна справа, тому я не буду зараз робити якихось гучних припущень. Однак вже за тиждень-другий ми будемо розробляти покрокову карту, де буде залучена, ну, безумовно, це ідейним натхненням, так, громада, це компанії, які туди будуть заходити, і це, звичайно, адміністрація буде надавати підтримку всю, яка є посильна з боку влади, для того, аби, ну, навіть вже є деякі напрацювання стосовно інфраструктурних моментів, про які я поки що не можу говорити на загал, однак це значно має полегшити компаніям, які будуть заходити до індустріального парку, власне, почати своє виробництво.
заходити можуть тільки приватні компанії, чи можуть і державні? І яка участь у цьому конгломераті, власне, військової адміністрації? Власне, в індустріальний парк заходять всі компанії, які є виробниками чогось, вони там отримуватимуть пільги, очікувано так, за певними видами діяльності. Це ніяк не має обмежень ні юридична, ні фізична особа. Головне, аби діяльність підпадала під, власне, види діяльності індустріальних парків. Там дуже широкий спектр виробництва та переробки. Майже всі, окрім певних там, наприклад, нафтовидобуток виведений з індустріальних, з зрозумілих причин і так далі. А власне, яка роль адміністрації в цьому всьому? Ну, що стосується внесення до реєстру, так, то ми повністю супроводжували цей момент. І окрім того, ми також шукаємо шляхи, як зараз полегшити і все ж таки допомогти з інфраструктурою під цей індустріальний парк, тому що ми будемо відвертими, так, це сотні мільйонів гривень. Наразі. Але це є не безнадійною справою, як показує практика і інших індустріальних парків, які вже існують в Україні, і практика тих перемовин, які вже були проведені до цього, що це цілком реально, але не за місяць. Що десь Закарпаттю? Наявність такого індустріального парку? Ну, в будь-якому разі загальна, да, концепція індустріальні парки – це створення нових робочих місць, це наповнення бюджетів. Якщо навіть будуть проголосовані пільги, і ми очікуємо, що вони будуть проголосовані, і там деякі податки будуть з нульовими ставками, то податок, який є найголовнішим для громад, так, ну, ми говоримо про це так, кулуарно, можна сказати, це ПДФО, він буде все одно залишатися. І чим більша кількість створених робочих місць, чим більша заробітна плата, тим більше податків, відповідно, наповнює бюджет. Але там ще є, ну, важливо, що в концепціях прописується мінімальна або середня заробітна плата, яка буде профільного працівника того чи іншого індустріального парку. І от, власне, ще є нашим завданням, так, дивитися на момент прописаної заробітної плати в концепції і по можливості підвищувати його, щоб це дасть можливість розвиватися тим працівникам, які будуть залучені до індустріального парку, гідно жити і, відповідно, наповнювати бюджети. Ну, чи вже вказано у бізнес-плані план необхідний для робочої сили, які надходження будуть? Ну, звичайно, це ж... там анонсовано, саме в цьому індустріальному парку анонсовано до 5 000 робочих місць нових створень. Ми всі розуміємо, що ми не будемо говорити, що ці 5 000 робочих місць з'являться за півроку, але воно по наростаючій буде обов'язково збільшуватись, тому що, власне, зараз зареєстрований парк з 33 гектарами, і там є навіть ще можливість розширення цього всього. Тому оці 5 000 робочих місць, вони мають бути створені. Однак ми маємо розуміти, що працівники, які там будуть працювати і отримати гідну заробітну плату, вони також повинні бути кваліфіковані. Тобто індустріальний парк, він за собою іще тягне дуже багато гарних моментів з приводу навчання працівників, з приводу цієї ж інфраструктури, яка буде підведена під індустріальний парк. Отже, сама громада буде мати нову інфраструктуру, нові дороги і нова краще так помешкання. Тому що люди, які там будуть працювати, якщо це будуть внутрішньопереміщені особи в зв'язку з ситуацією в країні, вони мають десь проживати, відповідно, там десь біля місць скупчення власне робочих місць повинно бути нове житло. І от, власне, знаєте, це які як точки зросту, які би мали вивести регіон загалом із традиційно-дотаційного закарпатського в бюджетонаповнюючий всієї країни. Тому що, ну, всі ми маємо розуміти, що ми наразі не тільки за економічний розвиток Закарпаття, а й за економічний розвиток країни, так як західний такий тил, так, дуже важливий. Ну і, власне, яка фінансова модель закладена в індустріальний парк? Чи це будуть кошти інвесторів? Чи, можливо, є і державні кошти вливаються? Чи це грантовий проект? Ну, от, власне, я вже згадувала, так, що це будуть закордонні інвестори.
більшою мірою. Але зараз ми думаємо навіть над тим, що деякі там багато релокованих меблевих підприємств, в тому числі, можливо, частина з них зайде. То ми змушені будемо посадити за стіл перемовин уже всіх і дати можливість людям поспілкуватися. Я думаю, що все ж таки це буде і закордонний інвестор, і внутрішній український інвестор. Стосовно фінансування всієї інфраструктури, яка підведена, було до війни була цільова субвенція під розвиток мережі індустріальних парків. Зараз, звичайно, кошти перенаправлені на Збройні Сили. Ми всі розуміємо, що це є єдино правильний варіант. Але, знову ж таки, є такі якісь можливості, які ми наразі ще доопрацьовуємо, щоб держава також якимось чином підтримала з бюджетів фінансування. Воєнний час. Ми не можемо не оминути цю тему. Чи накладає він якісь особливості на функціонування індустріального парку? Ну, власне, були великі, скажімо, такі перепони так, в зв'язку з воєнним часом до процедури внесення до реєстру. Тому що перші півтора місяці, здається, поки ми не почали активно про це говорити, що релоковані підприємства, вони також потребують великих площадок, вони потребують тих самих пільг, які очікувано будуть прийняті, хай за місяць, хай за два, вони все одно, поки почнеться виробництво, вони вже очікувано отримують ці пільги, так? І цей процес внесення до реєстру, він був заблокований. А ми всі розуміємо, що індустріальний парк, він існує тільки тоді, коли він внесений до реєстру. І не може бути такого, що спочатку там буде виробництво, все, а потім це переназветься індустріальним парком. Модель не така, законодавець поставив запобіжники і обмежив таке існування. Тобто з великого існуючого платника податків не можна стати індустріальним парком і не сплачувати податки. Тому, власне, це розмежовано. Проблему з внесенням знято. Наразі поки що немає якихось таких великих проблем. Окрім того, що, звісно, друге читання в комітету пройшов профільний закон по пільгам податковим і митним під індустріальні парки. А до Ради ще тільки в порядку денному. Я думаю, що це все ж таки зв'язано з цим, з такого свого досвіду та роботи в цій сфері. Можу говорити про те, що це все ж таки зв'язано з тими податковими пільгами, які вже прийняті для бізнесу. І очікувано, що вони найближчим часом будуть майже повністю відмінені. І тоді вже повернеться розмова до пільг під індустріальні парки. Тому що, як всі ми знаємо, там Міністерство фінансів голосує, що не можна одразу всі податки наблизити до нуля. Тому що дійсно це так і є, треба чимось фінансувати Збройні Сили, державні органи і так далі. Чи йде мова про відкриття ще індустріальних парків у Закарпатті? Можливо, навіть вже і плани є. Плани є, дійсно, і ще як мінімум з двох такі, які дуже реальні, і концепції яких будуть вже виписуватись найближчим часом, тому що всі ми розуміємо про те, що так, це не справа одного-двох місяців, кількох місяців, це справа, можливо, декількох років. Але якщо не почати зараз, то за декілька років можна сказати, чому ми не почали тоді. І, власне, це та модель індустріальної парки, яка є дуже зрозумілою закордонному інвестору. Тому що вони там вже активно діють, вони функціонують там уже роками, вони мають пряме дотування з державних бюджетів країн Європейського Союзу в багатьох країнах, навіть дуже близьких. Але ми ще тільки на шляху становлення цієї підтримки державної індустріальних парків, вона безумовно мусить бути, тим більше, що якщо ми рухаємося до Європейського Союзу. І це та модель економічна, яка є, знову ж таки, повторюсь, цілком зрозумілою для інших країн і цілком виправданою. Які, власне, ще є способи наповнення бюджету у нас тут, у мирному Закарпатті? Наразі ми так шукаємо шляхи переходу дуже багато міжнародних організацій, які долучаються до
власне, допомоги внутрішньопереміщеним особам, і в зв'язку з цим вони навіть долучаються десь до якихось облаштувань житла, середньострокового, довгострокового, як все позиція так, керівництва області, і загалом думка кожного з нас, напевно, все-таки ми дивимося на ті об'єкти, які можуть не в короткостроковій так, перспективі забезпечувати житло внутрішньопереміщеним особам, а вже в середньо-довгостроковій. Тому що ми маємо розуміти, якщо люди залишились до сих пір тут і ще не повернулися додому, то очікувано вони найближчі хоча б декілька років залишаться тут. Вони будуть тут працювати, надіємось, так? Ну, тому що інакше економіка стане на одних підтримках, нічого не стається ніколи. Треба давати вудочку, а не, власне, вирішувати всі справи за когось. А грантові проекти, можливо, ще якісь програми працюють у нас у Закарпатті? У нас дуже велика підтримка є міжнародної організації з міграції. Це ООНівська так структура, яка допомагає в тому числі релокованому бізнесу. Нещодавно завершився прийом заявок для релокованих підприємств, та навіть могли маленькі місцеві підприємства взяти участь в цій програмі. Це також інший структурний підрозділ, це їхні реконструкції для внутрішньопереміщених осіб житла. І дуже багато таких маленьких програм, які просто залучають міжнародні фонди. Вони мають отримати десь такий високий ступень довіри, щоб просто передати кошти і не мати сумніву, що вони підуть власне на допомогу внутрішньопереміщеним особам або релокованому бізнесу, а не просто покращують фасади якихось будівель. От, власне, в цьому допомагає адміністрація, аби люди, яким це потрібно, знайшли ці грантові програми, які це зможуть забезпечити. І наша основна мета – це правильно об'єднати зусилля. Ну і, власне, тема релокованого бізнесу зараз на слуху. Так. Трошки на мову і цифр окресліть, що маємо на сьогодні. Ну, на сьогодні це більше 300 підприємств, які переміщені до Закарпатської області. Це більше 2/3 уже перереєстровані в Закарпатті або створені нові компанії. Дуже важливим є те, що в кожній з цих компаній, суб'єкти підприємницької діяльності, так, вони показують свою діяльність на території Закарпаття, вони наймають працівників на території Закарпаття, відповідно, вже і наповнення бюджетів деяких громад перевиконано через от власне такі показники. І знову ж таки ми всі розуміємо те, що перевиконання якихось бюджетів, то це велика допомога країні в цілому, тому що ніхто в цей час не буде говорити про те, що якісь бюджетні кошти не мають йти на Збройні Сили, вони все одно туди підуть. І це дуже важливий такий вектор, який дозволяє працювати тут спокійно і в безпеці, і покращувати стан там, на передовій, де наші захисники кожного дня обороняють. Що ж, дякуємо за змістовну розмову, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». Працюємо разом на перемогу.